Керівники ПСП «Відродження», що в селі Вороне Жашківського району, Григорій Петрович Кутку та Михайло Григорович Кутку щиро вітають працівників свого підприємства, власників земельних паїв, які орендує підприємство, та усіх жителів села з Днем працівників сільського господарства. День працівників сільського господарства – особливе свято для тих, хто присвятив своє життя землі та тваринництву. Робота в полі чи на фермах не є легкою і потребує від людини і певних знань, і досвіду, і чутливого ставлення як до самої землі, так і до тих живих істот, з якими вона працює. Користуючись нагодою, хочемо привітати і своїх співробітників з професійним святом. Бажаємо всім, щоб разом ми були потужною командою, здатною утримувати досягнуті позиції і примножувати результати. Кожному бажаємо, щоб робота, якою ви займаєтеся, приносила задоволення і достаток, щоб вас поважали та цінували в трудових колективах, а у ваших родинах були затишок і тепло. Здоров'я вам і любові, високих врожаїв, гарної погоди, добра і вдячності від людей.